Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях політолог Андрій Гевюк. І говоритимемо ми про війну і мир. І, власне, ось вже майже три роки, понад 2 роки триває повномасштабне вторгнення, понад 10 років триває війна в Україні. І коли, власне, в 22-му році Росія ось так нахабно вдерлася на наші території, десь українці вжевріла надія, говорили про те, що це на місяць, говорили про досить короткі терміни, і ми всі сподівалися, що дійсно нам будуть допомагати, чи якось ще інакше складеться, що, можливо, ворог відступить, проте вже от маємо, що маємо. Чому, на твою думку, українці дійсно вважали про те, що війна не має тривати так довго, ось це повномасштабне вторгнення, і коли вона зрештою закінчиться? Дякую, що запросили, дякую за ефір. Ми трошечки погано, скажімо так, знаємо історію. Ми сприймали цю війну як щось таке тимчасове. Навіть я десь певною мірою помилявся, думав, що 2-3 тижні, місяць, буквально потім у нас був контрнаступ, і ми росіян відкинули, всіх була певна якась така ейфорія. Це було зв'язано з тим, що в 2014 році ми бачили, що Крим, ми потім бачили Донбас, і все якось затихло, були якісь мінські домовленості, і ми думали, що буде за схожим сценарієм. Тобто будуть росіяни кусочок, великий шмат України відхоплять, і будуть якісь домовленості, і наступить мир. Але сталося так, що народ був до цього не готовий, і ми всі помилялися однозначно, тут треба визнати. І ми були не готові повністю до цієї війни, ми були не готові до того, що війна буде довго. І ми зараз, наше суспільство до певної міри, скажімо так, почало втрачати відчуття реальності, що насправді триває війна. Тобто ми якось почали відходити від цієї війни, ми почали там менше волонтерам допомагати, військовим збори. І багато-багато іншим. Тобто ми знову ж повторяємо ту помилку, що і раніше. Ми розслабляємося. Тобто це, з однієї сторони, психологічно таке навантаження на людей, що от не можна постійно бути в такому стресі, але з другої сторони, треба пам'ятати, що йде війна, бо ми кожен день, грубо говорячи, когось з друзів втрачаємо, родичів, ми кожен день бачимо, що в Чернівцях когось хоронять, тобто, але одночасно ми якось це не замічаємо. Тобто якісь такі подвійне, і це досить є погано для нас. Тобто наші друзі на війні зараз, а тут частину якісь відбуваються, не хочу сказати гульки, але відбуваються якісь розваги. Тобто суспільство не повністю мобілізовано до війни. І тому десь є таке відчуття, що десь там хтось хлопці, вони швидко виграють війну, а ми отут будемо займатися тим, чим ми займалися. І треба вже оце третій рік, треба собі самому перед собою бути чесним, сказати, що так не буде. Росіяни впряглися і вони йдуть на виснаження, і наша держава, також політика держави на тому, що треба було на виснаження. Ніякі переговори, про які ми там колись говорили, які відбувалися ні до чого, вони зараз не приведуть. Тобто зараз така патова ситуація, хто кого умовно там переосилить. І якщо так подивитися, не найкраща частина з територіальної точки зору в нашу сторону. Тобто ми втрачаємо територію, ми втрачаємо людей, і співрозмірність наша і росіян, 140 мільйонів проти умовно там 20 чи 30 мільйонів українців, більшість частина з яких виїхала, не найкращу сторону. І це розуміє ворог. І ось така ситуація, скажімо так, патова на сьогоднішній день. І тому тих 2-3 тижні, місяць, півтора, вони перетворилися в 3 роки. І скільки буде, тепер ніхто не скаже. Тобто того відчуття, що от наші війська от дотиснуть, нас ваш минулого року контрнаступ провалився. Зараз просіла сильно набір військових, дуже багато поранених, дуже багато відповідно якихось корупційних скандалів навколо ТЦК, комісії, ВЛК, інших якихось речей. І це все накладається, розганяється інформаційно російською пропагандою. Тобто дуже багато складний клубок різноманітних оцих всіх протиріч. Насправді ситуація дуже критична, яку наше суспільство не хоче замічати. Особливо це в Чернівцях. Якщо по інших областях воно ще якось там відчутно, ще ближче до фронту воно це відчутно, то в Західній Україні
і в Чернівцях воно якось так, війна десь там, грубо говорячи. Війна тільки тоді, коли там привозять когось там, ховають. Ну, і в 2014 році там більшість західних областей вважали, що війна десь там, тому що де ми, а де Донецьк і Луганськ. Разом з тим вже там тривалий час у соціальних мережах, які ну, займають ну, відверто досить вагому вагу в житті кожного українця. Ми всі звідти черпаємо інформацію, де шукаємо якусь надію на те, що ось там з'явиться той бажаний шлях до перемоги, що нарешті завершиться війна, і кожного року з'являються ось такі, ну не можу я це назвати там прогнози, більше вкиди про те, що там цієї осені завершиться війна, цієї зими. На твою думку, як політолога, чи свідомо це робиться, по-перше, а по-друге, чи може ось це бути тим маркером, чому дійсно українці розслабилися, чому дійсно українці десь менше допомагають, суспільство відсторонюється від війни, далі живе своїм звичним довоєнним життям. Ми хочемо миру, але хочемо, щоб війну хтось за нас виграв. От в цьому наша проблема, що ми хочемо, щоб хтось там, як кажуть, за нас порішав, або хтось вирішив якісь наші проблеми. І тому в суспільства є великі очікування, що от там хлопці, які пішли, вони там вирішать. Але ми забуваємо, що вони втомлені, ми забуваємо, навіть не хочемо, не правильно сказати, забуваємо, ми не хочемо чути, розуміти, що вони також втомлені, що їм потрібний якийсь перепочинок, їм потрібна моральна, психологічна підтримка, їм потрібно просте ставлення. Подивіться, як еволюціонувало все, коли зараз ви заходите в тролейбус і заходить людина у військовій формі. Що відбувається, я вже неодноразово спостерігав, що відбувається з людьми. Тобто більшість з них, особливо це там чи чоловіки, або інші люди, вони автоматично якось насторожно дивляться і шарахаються. Думають, що ТЦК прийшло в тролейбус їх забирати. Тобто це є маркер. Якщо ще там два роки тому, півтора навіть рік 2023-му, там до рік тому, коли військові заходили там чи тролейбус, чи по вулиці йшли, на них гордо дивилися, фотографувалися з ними. Не важливо, чи він був на війні, чи не був, але форма викликала якусь таку велику повагу, гордість. То зараз це суспільство чомусь, ну не хочу зараз це коментувати, але суспільство боїться. Викликано це насамперед, на мою думку, тими подіями, діями, вчинками, які роблять ТЦК. Грубо говорячи, я не кажу, це добре чи це погано, це має бути, це однозначно, що має бути мобілізовуватися, має бути допомагати, замінювати тих хлопців, а тих повертати сюди. Але з другої сторони, це все підіграється інформаційно російською пропагандою. Коли тисячі телеграм-каналів, коли всякі тіктоки, фейсбуки, сторіси, інші знімають кожного дня, все розказують, показують, що там когось побили, там хтось щось зробили, видьоргують, перекручують і тому подібне, нагнітаючи таку паніку, то от люди і починають так ставитись до військових. Це є досить небезпечна тенденція. Ми вже все пройшли з волонтерами в 22-му році. Коли всі спочатку бігли волонтери «Спасіть, допоможіть» в 22-му, потім в вересні-жовтні почалося, відповідно, хто такі волонтери, вони викрадаються, наживаються і тому подібне. І потім на 23-й рік ми втратили великий шмат волонтерів, які перестали допомагати, і багато інших, відповідно. І зараз до чого це привело? І зараз така сама ситуація з військовими. Навіть взяти те, що росіяни наймають підлітків, які палять, відповідно, і подають, що дивіться, ТЦКшникам спалили авто. Дивіться, військових там десь побили. Тобто це спеціально нагнітається, ніхто не небезпеці. І, ну, нам треба пам'ятати, що інформаційна це також складова, яку кожного дня проти нас ведеться. І будь-який вкид чого-небудь, простої інформації, що когось десь побили, ніхто ж не провіряє її. Побили, не побили. Ви як журналісти, ви три рази провірите ту інформацію, ви подивитеся, подасте. Тобто з різних сторін покажете різні точки зору, а в соціальних мережах це неважливо. Головне викликати емоції, далі ботоферми це все розганяють, і росіяни активно вкладаються в це мільйони. І от ми маємо ту саму ситуацію, що зривається мобілізація, зривається допомога, відбувається якесь певне, я не сказав розчарування, але певна якась недовіра до силових органів. А чому маю я йти, а не він йде? А чому от сусід не пішов, а моїх дітей взяли? Тобто починається таке розпалювання, і це для нашого суспільства це насправді випробування. Це насправді велике випробування, хто ми є. На нашу людяність, на наші відносини, тобто на наше співчуття. Ну, хлопці пішли, ми тепер повинні допомогти їм їх замінити. Тобто
тобто вони прикрили і дали можливість всім іншим підготуватися. І треба розуміти, що війна так чи інакше ну, не станеться хлопців далі, що росіяни сюди дійдуть, і що тоді відбуватиметься. І хлопці своїми тілами, своєю жертовністю зараз прикривають нас. А суспільство цього, більшості людей не хочуть цього розуміти, що їм треба трохи дати відпочинок, їм треба допомогти. І перепочити, психологічно реабілітуватися, бо ж ніхто ж не з заліза і залізо гниться. Якщо ми повертаємося з тобою до теми інформаційної війни, от досить багато в соціальних мережах пропаганди і... Як би це не жахливо звучало, у нас люди досі не навчилися фільтрувати цю інформацію, яку вони споживають, раціонально мислити, відслідковувати, десь відшаровувати зерно істини від ось тієї брехні, яку нам намагаються нав'язати, там щодо історичних моментів, зокрема, щодо подій, які відбуваються, І знову ж таки, говорячи, ти говориш про волонтерів, які там недоброчесні були свого часу, від нас ЗМІ також багато залежить. От не показати ось цього волонтера, який ось так жорстко обманув якихось міжнародних партнерів, які не можемо. Зрештою, показуючи його, ми десь вішаємо такий ярличок, ну, ледь не на кожного волонтера, над кожним волонтером такий знак питання, а чи добросовісний він. І це такі шальки терезів, дуже така тонка грань, коли треба розуміти, що робити. Як українцям навчитися боротися з пропагандою, як боротися правильно, як відфільтровувати ось цю інформацію? Дивіться, ви як ЗМІ робите умовно все правильно, що показуєте і говорите правду. Тобто тут претензії насправді, коли люди кажуть, що є ЗМІ, ви не повинні показувати, повинні, єдиний марафон, ще щось і тому подібне. Ви є дзеркало. Ви дзеркало суспільства. Яке ми суспільство є, ви відображаєте те, що у нас є. І немає що, ну, ображатися на відображення в дзеркалі. Тобто ми через засоб масової інформації бачимо себе. Те, що інколи нам не подобається те, що ми там бачимо, те, що ми грубо говорячи, скажімо так, сприймаємо це не так, це вже інше питання. От питання корупції. Що ми бачимо? ЗМІ показують, що є корупціонер, якого, відповідно, щось украв, здійснив, відповідно, і ви, як ЗМІ, це висвітлили. Що бачить суспільство? Суспільство бачить, от крадуть, от негативно, наживаються на гуманітарці, ще щось. Що бачимо, наприклад, ми, як політологи, що ми бачимо? Що система, державний апарат силовий працює, виловлюють корупціонерів, що очищається, що краще? Показати, що цих корупціонерів немає, чи показати, що дивіться, ми захищені, система. Тобто ось оце викривлення, яке нам підштовхують і підкидають насамперед російські наративи, росіяни, ЗМІ, тому подивіться, в них корупція. Не говорять, що ми боремося з корупцією. Ви ж показали, що правоохоронні органи борються з корупцією. Але наше світосприйняття під впливом зовнішніх якось інших чинників, внутрішніх, ми хочемо бачити і говорити, що всі корупціонери і тому подібне. Але ми ж не хочемо говорити, що правоохоронні органи, СБУ, там, кіберполіція, поліція, армія, вони ж відповідно виконують свої функції і вони чесно виконують. Вони ж могли цих взяти декілька мільйонів, грубо говорячи, і не було б корупції. І ми б тоді не знали, що у нас є корупція. Ми просто би говорили, що є корупція. Тобто, з іншої сторони, тут, як кажуть, ви виконуєте все добре, все правильно, лише питання до нас, як до суспільства, що ми бачимо. Що ми, якщо ми в цьому там в кривих зеркалах ми бачимо себе якось відповідно не так. А що робити? На питання, що ворог щодня вкидує проти нас десятки тисяч різноманітних фейків, новин і тому подібне. Видьоргуючи що завгодно, є питання корупції, видягнули і кидають, відповідно викликають емоції. Дивіться, в них крадуть, дивіться, в них побили, відповідно. Але те, що людина нахамила тому ТЦКшникові або послала тому хлопцеві, який лише там позавчора або місяць втратив свого друга і сьогодні він ТЦК працює, про це ж вони не хочуть відповідно говорити і ще щось. Ми відповідно відьоргуємо, що хто когось там ТЦК побив. Але скільки щодня людей звертаються добровільно, йдуть в ТЦК, рекрутингові центри. Скільки щодня відповідно людей виконують чесно свої правоохоронні органи, ловлять корупціонерів і багато-багато іншим. Тобто
Ми живемо в суспільстві такому якихось викривлених дзеркал, де ми хочемо щось бачити, все ніби чудово, але одночасно би хтось за нас там щось порішав. І відповідно, тому тут питань до змін не існує. Існує питання до держави з єдиним там марафоном. Відповідно, що вони вбили просто умовно весь якийсь медійний ринок. Вони вбили рекламу, вбили якісь інші ці всі речі. І тобто це вже інше, що це політика держави, да? На виживання, і не всі засоби масової інформації зможуть вижити. Але, на мою думку, засоб масової інформації все роблять правильно. Питання до самого суспільства. І нам треба очищатися, нам треба до цього по-іншому підходити і на інше дивитися. Якщо засіб масової інформації показує, що тут є корупція, не сприймати, що це як корупція, сприймати, що правоохоронна система працює. Для чого ми її працюємо? Тобто і хлопці воюють, щоб закон працював. Значить, тут закон працює. Значить, в даному випадку, які подальші будуть кроки, це вже інше питання. Але в даному зловили корупціонера, його ж могли не зловити, його могли відпустити, могли якісь інші речі відбуватися, але система спрацювала. Ось що в чому відповідно. І ви, як ЗМІ, все правильно, на мою думку, робите, показуєте, і так і далі потрібно працювати. Якщо ми повертаємося до теми міжнародних партнерів, от ми говорили там про міжнародні фонди, які допомагають волонтерам, зараз досить активно в інформаційному просторі також про міжнародну підтримку. Взагалі, чи відіграє вона значущу роль для України, для українців, чи це більше така підтримуюча, коли вся світова арена, скажімо так, спостерігає за тим, а чи вистоїть Україна? Досить одне з моїх любимих питань. Дякую за запитання. Ми трошечки інколи забуваємо, що нам в значній мірі вдалося і фінансовій системі, і державній виставити тому, що нам допомогли міжнародні партнери. Я наведу на невеликий приклад. За перші там півтора-два роки в Чернівцях було з десяток різноманітних міжнародних фондів, які допомагали, які мали тут свої склади, і Чернівці були певним хабом перевалочним, куди їхали, на Харків, на Дніпро і багато-багато іншого. На сьогоднішній день 99% цих хабів, цих все закрилося. Я знаю, на пальцях однієї руки можна перерахувати там 3-4 організації міжнародних, які лишилися в Чернівцях, а у нас їх було більше 20, які протягом півтора року існували і жили в Чернівцях. Зараз я до чого кажу, вони. Минулого тижня вийшло інтерв'ю, подав цікаву дослідження, що на 40% міжнародні донори скорочують фінансування медійної сфери. Також ще одне з аналітки, я десь недавно зустрічав, що більшість міжнародних донорів до кінця року планує скоротити по Україні і наступний рік не продовжувати цю допомогу, тому що є Ізраїль, тому що є інші конфлікти, і тому вони збираються перенаправити своє фінансування туди, тобто на Україну. Ми втрачаємо. Необхідно сказати, що за цих 2-4 останніх роки, ну нехай 2,5 роки, фактично вся бюджетна сфера, ну не вся, але відсотків на 80, це кошти, які нам дають західні партнери, різні країни. Тобто наші бюджетники, які там кричали, що проти НАТО, що поганий Захід, тому подібне, вони зараз всі живуть за рахунок відповідно дотацій, які нам дають західні партнери, про які ми не говоримо. І багато, я зараз не говорю про військову сферу, бо це окремо, але соціальна сфера, гуманітарна сфера і багато інших речей ми отримували і отримуємо насамперед від західних партнерів. І інколи треба лишній раз подякувати їм. Я розумію, що є якісь політичні бажання там в Польщі, в Німеччині, в інших відповідно країнах. Але є наше, скажімо так, ну не хочу погане слово вживати, навіть не знаю, як підібрати, що ми не лишній раз не те, що не подякуємо, а чому ми маємо їм відповідно там за щось дякувати. І ми це сприймаємо як належне. Належне, так. Тут ви праві 100%, а це не є належне. Нам допомагають не тому, що ми там такі чудові, грубо говорячи. Ну так політика десь влаштована, є якісь у тих країн свої інтереси і багато-багато інших речей. Тому тут донорська, ми би не вижили. Насправді, ну вижили, але в нас би це було зовсім по-іншому. В бюджеті кошти нуль, грубо говорячи, допомога мільйонам людей, які сюди переїхали, харчування, житло і багато інших. Ну, житло, але їжа, якісь кошти, інші речі, де їх все це брати, хто це допомагав. В той час, коли держава всі кошти давала на зброю, це все витримали прості громадяни, але завдяки тим, що десятки фур щодня рухалося в Україну і роздавалося, і допомагалося. І сьогодні теж це все відбувається. Але ми про це чомусь не хочемо
говорити, ми не хочемо лишній раз там умовно подякувати нашим закордонним партнерам, бо ми думаємо, що ми самі насправді це. Не самі. Не самі, бо кошти в бюджеті ні звідки не беруться. Скільки там, 1,5 мільйона людей, робочих чоловіків на війні, які платили податки, які заробляли ще щось відповідно, вони навпаки висасують ці всі кошти. Зарплата їхня не так лягає в економіку, йде, як би раніше було. І звідки гроші ж то беруться? І уряд то якось дає їх, якби ми там не критикували, уряд президента, але вони роблять свою справу, притягують сюди ці кошти. Я розумію, що шантажем, десь проханням, десь іншим, але без цих коштів ми б не вижили. Ну і тому міжнародна допомога насправді велика. Навіть по Чернівцях, коли були тут донори, як зросли ціни на житло. Так. І на інші речі, грубо говорячи. Зараз немає, все вернулося умовно до воєнний час. По цінах по нерухомості десь, по цінах по інших якихось розвагах, інших речах. Коли ще минулого року, навіть літом, і цього літом пройдешся, коли міжнародні донори або тут представники було, Кобилянська вся була забита, подивіться. А зараз що? Тобто, знову ж, певні якісь ресторації, інші мали прибуток, мали якісь по цьому. А зараз зовсім по-іншому це, ну, сприймається. Тому насправді дуже велика, і нам за це треба дякувати міжнародним партнерам, донорам, які нам ті чи інші допомагають. Це знімається з плеч держави. Хочу ще поговорити про такий досить цікавий момент, який ось теж буквально 1-2 дні у ЗМІ щодо прогнозованого можливого німецького сценарію для України. Наскільки він взагалі реальний і що б це могло в перспективі, якщо ми говоримо це про якийсь як утопічний сценарій, припускаємо, що таке дійсно можливо, що б воно могло таке дійсно дати Україні? Пам'ятаєте, давайте трошечки вновь вернемося чуть-чуть до історії. Був такий план при Ющенку, німецький, також я забув вже його назву, коли німці пропонували Мінські домовленості, ми вступаємо і тому подібне при Мінських. Тож німці не один план, потім другий, ми так всі хейтили, що воно ні. Тобто це мені нагадує знову черговий якийсь німецький план, грубо говорячи. Де нам гарантують якісь гарантії, що ми щось вступимо, чи в НАТО, чи частково, чи іншими, чи щоб завершити війну. Але в всіх цих планах потрібно одне розуміти. У всіх цих держав є свої інтереси. Так чи інакше, в них є свій інтерес якийсь, і в німців. І ті речі, які вони зараз заявляють, вони несуть якусь політичну, на внутрішню свою, насамперед аудиторію. Дивіться, ми ж запропонували, а вони нас не підтримали. Тобто ми ж такі миротворці, а з другої сторони, відповідно, для нас ми вам пропонуємо хоч щось, хоч якось домовляйтеся, бо війна там не може довго тривати. Перепрошую, війна не може довго тривати, все затягується і тому подібне. В цьому плані, що пропонує німецька сторона, скажімо так, що ми там частково територіями якось вступимо в НАТО, це нереально. Нереально по тій же причині. Відповідно, тому що є норми, є законодавство 49-го року, яке каже, що країна не повинна воювати, в неї не повинно бути територіальних претензій, і ще там ряд функцій. Тобто навіть всі країни, члени НАТО повинні, ні Турція, ні Угорщина нас не підтримують, грубо говоря. Ну якщо Турція ще підтримує, то Угорщина точно заблокує в наше. Та навіть наші партнери, згадаємо 2008 рік, коли в Бухаресті відбувалося саміт, відповідно в останній момент там обіцяли, перед тим були в Україні, президент обіцяли Меркель, що нас підтримує, а потім відмовили в цій підтримці, сказали, що ні, і ми так від НАТО почали умовно далі якось віддалятися. Тому тут цілий клубок пропозицій. Ми вам запропонували, ви відмовились. Ну давайте щось інше. Ми вам щось знову запропонуємо, давайте відмовились. Тобто це такий політичний пінг-понг, грубо говорячи. Ну, ми щось пропонуємо, ми беремо якусь ініціативу. Пам'ятаєте, десь рік тому активно пропонували різні плани французи. Де от все, потім 2 місяці чи 3 місяці тому Угорщина приїжджали сюди в Китай, в Росію, де ті плани? Потім, відповідно, китайці пропонували. Всі щось пропонують, але тут одне, все залежить від нас. Говорячи, як в наше внутрішнє становище, як ми згуртовані зможемо цьому всьому протистояти. Тобто нам можуть пропонувати, ми можемо підтримувати, а можемо не підтримувати. Просто треба казати, да, є робочий план, давайте розглянемо, давайте свої пропозиції. Нам не треба ні від чого умовно там відмовлятися.
слухати, говорити, обговорювати, але настоювати на своєму. Тобто повинно бути закінчення війни, як би це там не звучало зараз пафосно, але на українських відповідно умовах. Так, це важко, це проблематично, це незрозумілі до кінця, які наші умови. Ми вийдемо на кордон 91-го року, а це закінчення війни. Ми скажемо, війна закінчилася, росіяни далі воюють. Тобто, насправді, питання нашої теми сьогоднішньої війни і миру, те, що пропонують німці, ну, вступлять. Ну, далі що, грубо говорячи, росіяни зразу закінчать війну, не закінчать. Почнеться якесь протистояння, не протистояння. Тобто це я вважаю, що це якась політична більше всього така пропозиція, щоб для своїх внутрішніх виборців, бо зараз по Європі ще далі також проходять, так само і в Сполучених Штатах, і в Польщі. Бачите, Польщі, поляки активно почали підніматися волинську там різанину. І якщо ми не це, ми не не вступимо, українці не вступлять в ЄС, грубо говорячи, так? Угорці далі піднімають угорських меншин і тому подібне. Тобто кожна країна, де відбуваються якісь вибори, одним з питань є і українське питання. Підігрівається це росіяни. Але це одне із багатьох пропозицій, які ще будуть. Ще не одне. Насправді, щоб війну закінчити, для цього достатньо тільки бажань, ну, умовно, не бажання, але дії однієї людини. Це президента Російської Федерації, який розпочав цю війну, який може закінчити. Як би ми хотіли, як би весь світ або ще щось. Тобто, коли одна сторона дуже і весь світ хоче, та інша сторона цього не хоче. Тому... Ну, я би іншу сторону не фокусувала виключно на одній персоналії. Це, напевно, там загальнодержавний. Але приклад Росії, ми вернемося в історію, візьмемо там 17-й рік, візьмемо, наприклад, 19 століття, інші приклади, відповідно, 90-ті роки. До чого я веду, що він приклад тому, що коли буде прийнято політичне рішення, або коли Путін, умовно, або його верхівка, або наступний Путін скаже, все, війна закінчується, ми завираємо, виводимо війська, грубо говорячи, більшість народу не буде, як показує приклад, там, чи бунтувати, чи якось інше здійснювати. Якщо навіть почнуться ці, а вони вже почалися в Росії, якісь такі міжгрупування, вони будуть ділити сфери всередині країни. Їм не буде поки що до України, тому що вони намагатимуться кожна територія, кожен клан, який утримати те, що є, і захопити всередині своєї країни. У цьому наша перевага, в тому, що тільки росіяни починають між собою, відповідно, це історія, ми це вже проходили, починають вже між собою гристися, починають в них внутрішні конфлікти, і от тоді нам стає трошечки не до них. Це 90-ті роки активно показали, коли вони, як тільки вони стали могутні, прийшов Путін, почав шукати зовнішнього ворога, все почалося. Це був 17, 18, 19, 21 рік, Рубгорщ. Це було 37, 39 рік перед Другою світовою війною. І багато-багато інших прикладів, коли от відбуваються такі всередині від росіяни. Тому я це так бачу, що цар сказав, військо, грубо говорячи, відступить. Там немає великого бажання, умовно, серед, крім генералів або ще щось, продовжити воювати. Вони хочуть утримати ті статки, які в них є, вони хочуть розширити в межах своєї країни, а тут розрушена півкраїни, що їм з цим робити, навіщо і тому подібне. Тому це для нас шанс, якщо в Росії якісь почнуться, а вони вже якісь починаються, то починає смута. Те, що ми називаємо от гарним словом, смута і царь не настоящий, як там кажуть. Да? В тому в радянському фільмі. Який урок повинні для себе зробити українці, виходячи з цієї війни? Війна на нашій території не вперше, десь пройшло там декілька поколінь, виросли, забули історичні ось ці моменти, і ймовірніше за все, що так і буде там через декілька поколінь, коли закінчиться війна. Як закарбувати ось цей урок, цю історію собі в пам'яті і передати поколінням? Тут повинні відігравати, насамперед, на мою думку, якісь культурні історії і культурні цінності. Тобто це повинно бути закарбовано в піснях, це повинно бути в кінематографі, в творах. І ми повинні розуміти, що світ не такий, як ми собі представляли, що от хтось за нас десь щось вирішить. Світ насправді жорсткий. Питання соціалізму, що всі рівні, братство, любов і тому подібне, все. Ну, умовно, його ніколи не було, його й не буде. І ми повинні пам'ятати, що є наш український інтерес, національний інтерес, незалежності. Від незалежності, чи тут молдаванин, румунин, українець, там навіть ті самі росіяни, які тут проживають і воюють за Україну, відповідно, і всі громадяни України. І ми повинні пам'ятати, що у нас ми повинні відстоювати тією чи іншою ціною свою державу. А для цього треба насамперед вчити історію.
ту ж саму умовну політологію, філософію. Нам треба побільше створювати українського контенту. Какая разниця, на якій мові говорити і тому подібне, перестаємо. Ми 500 років какая там по-польськи говорили і тому подібне, і в результаті що відбувалося. І тому нам потрібно плекати, підтримувати свою ідентичність. От після того, коли ми усвідомимо, хто ми такі українці, а я думаю, що ми ще не до кінця це усвідомлюємо, да? Кожного своє бачення, хто такий українець, його ролі в цьому, кожен з нас мене себе генералом, він знає, як закінчити війну, як всім керувати і тому подібне. Все от класичні такі ми українці. І тому треба виносити якісь з війни не в майбутньому, а вже уроки робочі, щоб не допустити, тому що ні я, ні ви не хочемо, щоб наші діти йшли завтра на війну, грубо говорячи. Ні я, ні ви, тому треба дітям пояснювати, хто є свій чужий, хто є ворог. І для цього треба робити, щоб діти не дивилися в тіктоках російський контент, щоб у нас існували, ми пам'ятали, шанували своїх героїв. Скільки вже на Буковині загинули героїв? Ми кажемо, герої не вмирають, але ми чомусь перестаємо їх шанувати наступного дня, як їх відповідно не стало. Їх треба шанувати, їх треба пам'ятати. Це погане слово їх вводити в культ, грубо говорячи, але треба з них робити культ мучеників, культ героїв. Як би це не звучало зараз, там мене можуть захейтити, але це ті герої, які віддали саме найцінніше, за що в них є своє життя, за нас з вами. І треба пам'ятати тих зараз героїв, які зараз воюють кожного дня там на Сході. Наші з вами друзі, родичі, наша сім'я, вони там десь на Сході і боронять наш край. І тому треба про це кожного дня пам'ятати, дякувати їм, хвилюватися за них, питати, як вони і тому подібне. Тому уроки треба кожного дня якісь виносити. Я не хочу там прогнозувати і давати якісь там прогнози, але треба шанувати тих героїв. Зараз, щоб ми пам'ятали, що завтра не було війни, насамперед, це треба шанувати тих, кого зараз немає, і тих, хто зараз там воюють. Це саме основне. І якщо ми їх будемо шанувати, якщо ми їх будемо віддавати шану, навіть простим дзвінком, або навіть простою пості подяку, не просто перепостили, що щось, а військовим, яких ви знаєте, ну, написати подякую, дякую, що ти там захищаєш. Хто з нас коли останній раз дякував воїнам? В суспільстві. Подивіться в Фейсбуці, ну в Інстаграмі, хто з нас дякував, просто дякую воїнам за те, що коли ми дякуємо, коли там день армії, коли якесь свято, день волонтера, ще щось тому подібне, або щось волонтер. А просто так подякую своєму сусіду за те, що він пішов замість мене і зараз захищає. Тобто ось які нам треба, коли ми це все будемо робити, коли скільки нас щодня хвилина мовчання вшановує, та? Скільки людей. Якщо раніше було більше, то зараз не дуже відповідно. Що робить наша влада в цей же самий момент? Тут питання, що наша влада робить, щоб вшановувати тих героїв? Ну, роздає грамоти матерям. Це не є, це не повинно бути, грубо. Яка допомога від влади тим військовим, які воюють? Тут влада повинна брати на себе, на мою думку, ініціативу, як би воно пафосно не звучало, і разом з волонтерами, разом з тими людьми військовими, які мобілізувалися. Це, ну, нагадувати кожного дня, що у нас є війна, і нам треба захищати свою батьківщину тими чи іншими шляхами. Да, хоча б маленькою такою підтримкою стати для них опорою, поки вони кожен там. Кожен день вони своїм життям. І ми повинні їм, кожного дня я дякую всім захисникам, які сьогодні воюють замість мене. Я маю можливість сидіти в цій студії, а в цей час вони там десь мерзнуть, вони під бомбами, вони ризикують своїм життям, вони знають, що вони можуть не повернутися, їхні діти знають, що батьки можуть їх, вони можуть не побачитися своїми батьками. Тому ми повинні їм дякувати за те, це те, що ми можемо зробити. Я вже не кажу про донати, я вже не кажу про щось інше, але ми повинні пам'ятати, що ці люди зараз там захищають ціною свого життя нас з вами, щоб в нас тут все було гаразд. Тобто ось основний урок – шанувати наших героїв. Тих, кого вже немає, і ті, хто зараз насамперед ще живі. Їм потрібна наша підтримка. Я вам дякую за те, що знайшли час до нас завітати. Нагадаю, у нас в гостях був політолог Андрій Гевюк. Дякую, що були з нами. Побачимось.